У Мукачеві днями відкрили новий сучасний зал з усіма належними умовами для комфортних та продуктивних тренувань. Символічна назва одного з найбільших клубів – «Чемпіон», адже саме тут займаються вихованням та навчанням справжніх чемпіонів карате та танцю. Ми дуже довго вирішили, що потрібно зробити для дітей щось велике, те, що ще ніхто не робив в Мукачево. І ми вирішили відкрити такий новий спортзал. Це єдиний спортзал з такими умовами в плані карате. У новому залі проводитимуть заняття різного роду. Серед основних – карате та танці. Так само, як і чоловік з дитинства займається карате. Я так само з 4 років займаюся хореографією. І от у нас так склалося, що ми сім'я спортивна, яка захотіла, щоб в нашому Мукачеві зародилося такий спортивний клуб, в якому діти зможуть займатися і карате, і хореографією, дівчатка. На відкриття завітало чимало гостей. Для усіх присутніх підготували показові виступи каратистів та танцівників. Вихованці клубу кажуть, радіють, що мають змогу навчатися саме у цих тренерів і тішаться оновленим умовам для тренування. Тут розвиваються не тільки фізичні здібності, а також духовні, виростають хорошими людьми. Карате стримує людей не робити погані вчинки. Карате розвиває силу духу, характер, стриманість. Ти стаєш більш толерантною людиною. Наш тренер Інна Андріївна, вона допомогла мені в цьому, вона допомогла мені зрозуміти, що танці – це моє і вона краще, вона саме краще. Батьки вихованців стали справжніми фанатами цієї справи і радіють, що їхні діти мають змогу навчатися у професіоналів. Тренер, як тренер, дуже хороший спеціаліст, і як людина, він знайшов загальну спільну мову з дітьми, діти його дуже поважають, він вчить їх від всієї душі і весь час приділяє дітям. До відкриття готувалися кілька тижнів. У такий день подяками відзначили усіх, хто хоч якось долучився до відкриття оновленого залу. А також серед присутніх розіграли цінні призи від спонсорів.